Вертоліт впав на гору, ми чудом вижили. Йому донька подарувала такого маленького жирафчика іграшкового. І він за день до цього польоту знайшов його в сумці і положив як талісман з собою. Після того, як вертоліт розбився, а ми вижили, він дістав його, так розділив на дві частинки і сказав: тепер ця частинка талісмана – це твій. Тобі потрібно полетіти в оточений Маріуполь, Азовсталь. Потрібно бути дуже хоробрим і дуже дурним. І я кажу, товариш командир, я не стільки хоробрий, не стільки дурний, щоб це просто зробити. Ви коли поверталися з Маріуполя, у вас влучила ракета. Сиділи війська, а тут отак просто все було завалено зброєю, так під потолок. А скільки по часу, якщо зіб'ють, ми можемо у воді пробути? Кажуть, ну якщо ти фізично добре розвитий, то можливо 10 хвилин. Кличе, дай тряпку, будь ласка, тряпочку, дайте там відерки. А в нього в бедрі просто кровотеча йде. І він боїться, що він нам запачкає своєю кров'ю просто вертоліт, і він витирає цю кров свою. Це відео про героя України, пілота Євгена Соловйова. Це легендарний льотчик, який брав участь у найскладніших місіях цієї війни. Це він смолив орків на Чорнобаївці, це він допомагав відбивати острів Зміїний, і ще він летів в оточений Маріуполь. В його гелікоптер влучила ракета, але він дивом вижив і врятував усіх, хто був на борту. Підпишіться на канал прямо зараз і обов'язково вподобайте це відео. Так YouTube краще його поширить, і відео про справжнього українського героя побачить набагато більше людей. Розкажіть, як ви взагалі стали льотчиком? Розумієш, це абсолютно не випадково, що у вас так само і сім'я теж пов'язана з авіацією. Так, насправді батько в мене також пов'язаний з авіацією, дідусь пов'язаний з авіацією, але вони не літали, вони були інженерами авіаційного обладнання, тому в дитинстві я постійно проводив всі вільні хвилини на аеродромі з ними. Вони там на службі, а я на аеродромі знаходився. Цей запах горючого керосину постійно він там впитується, напевно, в кров. То з дитинства я бачив постійні ці польоти льотчиків, але так як я був з батьком, інженер, вони десь ходили там далеко від мене, я дивився, це як боги були. Потім, звичайно, ти хочеш наблизитись до вищого, стати кращим і захотів стати льотчиком. В нашій країні, щоб стати пілотом, є два шляхи – це або цивільним, або військовим. Якщо військовим, то ти льотчик державної авіації, тобто ти можеш поступити тільки на бюджет, і країна оплачує тобі освіту, оплачує наліт, але після цього на даний час ти повинен після випуску 10 років прослужити на льотній посаді офіцером. Так як в тебе вклали достатньо грошей державі, ти повинен підписуєш контракт, що 10 років ти повинен служити у державній авіації. Якщо в цивільному, то потрібно за свій кошт виконувати ці польоти, навчатись за свій кошт, але це дуже багато, у нас не було можливості, тому я пішов у військовий університет. 10 років – це дуже багато. А скільки взагалі коштує по часу навчити пілота? Точно не скажу, не рахував, але знаю, що вертольотчикам приблизно десь 30 тисяч доларів – це з нуля підготувати, навчитися. В цивільну авіацію, так розумію, йдуть тільки дуже багаті люди, чи як? Може, за свій кошт літають? Дуже багаті, або, напевно, ті, хто дуже закохані і щось там роблять, може, там беруть якісь там позики на освіту, не знаю. У мене немає знайомих, хто пішов в цивільну авіацію і навчався так. Що важче, літак чи гелікоптер? Не літав на літаках, але скажу, що здається, що вертоліт складніше буде, тому що ми знаємо випадки, коли люди з літаків перенавчаються на вертольоти, це трошки складніше, ніж навпаки перенавчитись. Тому що трошки по-іншому це всі пілотувати. Я там на літаках в ігрушках, симуляторах, можливо, там літаю ось так. А база взагалі знань схожа? Чи це зовсім різні машини? База аеродинаміки, просто за счет чого літає літальний апарат, однакова. А потім вже аеродинаміка літака і вертольота дуже відрізняється, і вертольота навіть викладачі кажуть, що набагато складніше. Уявіть, у вас одні з найбільших у світі запаси золота, алмазів та ще купа ресурсів.
Очевидно, ви будуєте хмарочоси, ваші люди їздять на крутих тачках, це ніби прописаний код у відеогрі на безкінечні гроші. Уявили? А тепер повертаємося до реальності. Демократична Республіка Конго. Тут більше 30 років іде військовий конфлікт. Процвітає бандитизм, і за копійки бідне місцеве населення готове на різну крінжуху. Наприклад, у травні 23-го року посольство Росії організувало ось такий спектакль. Це була якраз моя перша міжнародна операція. Я був льотчиком-штурманом, правим пілотом. І була така дуже важкі польоти в горах, в Конго, дуже важкі майданчики, дуже важкі метеорологічні умови, в яких несхідні потоки. І ми якраз з повні завантажені на вертольоті виконали посадку на гору, попали в несхідний потік, вертоліт впав на гору, ми чудом вижили, там відірвало. Вертоліт там на шматочки трошки розірвало, але ми вижили, там трошки були подряпані, але все нормально, всі вижили. Ну, такий був перший досвід. Що ви відчуваєте в такій критичній ситуації, коли розумієте, що гелікоптер падає, що це може бути все? Напевно, все життя пролітає, як в фільмах, чи воно зовсім все інакше? Ні, насправді, скільки я пам'ятаю таких випадків, за рахунок адреналіну і викиду адреналіну в кров, то час, він просто розтягується, і ти за 1 секунду стільки в тебе думок, стільки всього ти встигаєш осмислити, вспомнити про те, що ти колись вчив, як зробити, що краще зробити, і щоб прийняти правильне рішення. Просто як час він такий остановився, ти подумав, прийняв рішення, як зробити, і далі час потім йде. Ось так приблизно. А що ви робили в Конго? І взагалі ви не думали, що от місія в Конго, де взагалі те Конго знаходиться, так далеко від України, що я там роблю? До антитерористичної операції, до початку російсько-української війни, в українській державній авіації був занепад. Ми дуже мало літали, і ось це питання, чому я став літати на вертольотах, це саме через те, що державна авіація, тільки армійська авіація, вона виконувала багато польотів за рахунок міжнародних операцій. Наліт в рік був не менше 200 годин, якщо ти приймаєш участь в міжнародній миротворчій операції. В порівнянні тут наліт іноді був 2 години, 5 годин за рік. Тобто ти бачив вертоліт, майже не літав. Так як я хотів літати, я знав, що Україна приймає участь в міжнародних миротворчих операціях, і це можливість політати, побачити світ. І платять там трошки краще, ніж просто коли ти знаходишся вдома. І я обрав цей шлях. Я вирішив стати вертолітником. І знаю, що дуже багато роботи по всьому світу на вертольотах є. І вже бачу себе в майбутньому саме на вертольотах. Ви розбилися на гелікоптері. Які у вас емоції? Не було такого бажання, напевно, що закинути цю справу, подумати, це супер небезпечно, краще буду журналістикою займатися, чимось іншим? Ні, я з дитинства вже казав, що я був закоханий в авіацію, і я знав про випадки, які бувають. У нас є навіть в університеті така дисципліна безпека польотів, де ми знаємо, що в авіації немає місця, де немає безаварійності. Завжди буде аварії, навіть катастрофи будуть, але це досвід. Ця аварія – це був досвід, вона зробила нас краще і навчила чогось. Недовго ми без тривоги посиділи. У вас якісь ритуали, талісмани, символи присутні? Тому що авіація, напевно, в футболі я знаю дуже багато забобонів. Тут же, напевно, теж щось таке є. Стосовно талісманів, в мене є жирафчик, він в льотному камбезі. Я там трошки пізніше візьму його, покажу вам. Є в мене. Це якраз з Конго, з тої аварії першої і було. В мене був командир екіпажу Володимир Шлюхарчук тоді. Він зараз повернувся знову в армію з початком повномасштабного вторгнення, також воює для деокупації нашої території. І йому донька подарувала такого маленького жирафчика іграшкового. І він за день до цього польоту знайшов його в сумці і положив як талісман з собою. Після того, як вертоліт розбився, а ми вижили, він дістав його, так розділив на 2 частинки і сказав, тепер ця частинка талісмана – це твій. І я його завжди ношу в кишені і з ним виконую польоти. Круто.
І таке цікаве, останню ротацію, ну перед цим, коли я був, я в інших штанах його залишив і полетів без нього. І кожен політ, коли ми запускались, я згадував, що я лечу на бойовий політ без цього жирафчика. І мені так не давало цього покою. Але після цього я думав подзвонити дружині і сказати, що вийшли його мені там новою поштою або ще щось. Потім думаю, та ні, я доросла людина, все буде добре. Але зараз я з ним, так, звичайно. Збройні сили України використовують різні вертольоти, але є 4 основні моделі. Мі-2 – найменший представник. Це старий радянський гелікоптер, який, до речі, ніколи не виготовлявся у Союзі. Усі моделі зроблені в Польщі. Він допомагав ліквідовувати наслідки катастрофи на ЧАЕС, а до останнього часу залучався для евакуацій або оприскування полів. Мі-8 – вертольот, яким, до речі, керує герой нашого відео. Наймасовіший гелікоптер з 2 двигунами у світі. Випущено більше 17 тисяч одиниць. Він набагато більший за попередній варіант, і по факту це велика вантажівка, яка рухається повітрям. А у нашому випадку, через брак вибору, ще й непогано стріляє. Мі-17 – той самий Мі-8, який трошки спробували прокачати. 20 таких вертушок нам передали Штати. Ці гелікоптери свого часу вони використовували в Афганістані. І, до речі, придбали їх колись якраз у росіян. Мі-24 – найвідоміший радянський бойовий гелікоптер. У народі його називають «крокодил». Він створений для того, щоб поливати ворога вогнем і найкраще підходить для виконання бойових завдань. 1 квітня саме такі вертушки привітали росіян з їхнім державним святом – Днем Дурня. На малих висотах залетіли у Білгород і влаштували феєрверк на одній із нафтобаз. Розкажіть трошки про свій гелікоптер. Мі-8, подивився, що він в експлуатації 65-го року. 58 років пройшло, технології змінюються. Наскільки це нова машина, чи це вже дуже застарілий апарат? Саме цей вертоліт, випуску він 2004 року, але, як ви сказали правильно, 65-го року він почали випускатись, і фундаментально він ніяк не відрізняється від того, що було в 65-му році. Основне призначення – це перевезення вантажів, пасажирів, військ, з чим він справляється навіть зараз дуже добре. Але, на жаль, основні завдання, які ми виконуємо, це вогневі завдання. Нам потрібно знищувати ворога, який прийшов на нашу землю, і це не дуже вдала машина для цього. Якщо простим людям пояснити, люди, які їздять на автомобілі, це який автомобіль? Ну, це, можна так сказати, газон 52 з двойним вижимом щеплення буде, якщо порівнювати. Коли у нас льотчики пересідають на більш нові або спробують політати там на єврокоптерах, в нас є в державній авіації, в поліції єврокоптери, і вони кажуть, що коли я літав на Мі-8, я не літав, я намагався не впасти. Я так розумію, що все одно зараз більше у вас задач, якісь ударні там задачі, знищення цілей. Наскільки він до цього підходить, наскільки просто на ньому це зробити? Якщо провести аналогію, це приблизно буде, якщо ми там на КАМАЗ або на газон поставимо якісь там пушки, ракети і будемо виїжджати по посадкам, знищувати ворога, ось приблизно так. Але у нас немає іншого вибору, ми зараз дуже велика лінія фронту, і нам потрібно всюди стримувати ворога, десь наступати, декупувати наші території, тому ми використовуємо всі можливості, які в нас є. І коли в нас є Мі-8 і воно може стріляти, ми стріляємо з усього, що може стріляти. Якщо ми говоримо про машини, і там, наприклад, Формула-1, пілота є свій болід, на який він постійно їздить. Ви змінюєте свої машини, чи у вас от є свій гелікоптер, ви на ньому постійно, ви його знаєте і все? Зазвичай ми змінюємо, і буває таке, що в день може бути 3 бойових вильоти, і ти 3 вильоти можеш робити кожен раз на іншому вертольоті. Вам простіше їздити за автомобілем, чи це вже так рідніше? Якщо порівняти по складності, по скільки потрібно там приймати рішень і всього робити, то вертоліт – це надзвичайно складно. Просто зависнути на вертольоті, а людям здається, що це просто там ти натиснув якусь кнопку і він висить. Але така аналогія, якщо зробити, ми вже робимо аналогії, можна уявити велику кулю, на неї є одна така палка, ти залазиш на цю кулю і намагаєш втриматись. От ручка – це твоя ручка керування, і постійно вітер, який зараз дує, або пориви вітру, тобі здуває тебе, і ти намагаєшся балансувати. Оце так висить вертоліт. Він дуже нестійкий з точки зору аеродинаміки. Деталі. Це ж радянська машина, деталі так. Російські. Як ви зараз ремонтуєте? Є з чого взагалі ремонтувати ці гелікоптери? Взагалі дуже велика проблема з ремонтом радянських
радянської техніки, із ремонтом російської техніки. Дуже багато у нас було навіть до початку повномасштабного вторгнення, після 2014 року, з цим проблем пов'язаних. Є дуже багато фактів, які зараз там розслідуються по заводу Моторсічі Богуслаєво, які там випадки були. Але ми маємо те, що маємо, і ми іноді з 3 вертольотів робимо 1. І якщо він може літати, він літає. Навіть якщо по закону, можна так сказати, до війни він не мав права літати, тому що на кожну деталь є або агрегат, є свій ресурс. Іноді ми закриваємо очі на це, тому що нам потрібно виконувати цю роботу. Друзі, нагадую про акцію наших партнерів компанії Favbet «Кіберпанк 2023». Цього разу ми збираємо на протезування для військових. Це елементарні і базові речі, які мають бути у кожного нашого героя, який цього потребує. Для вас залишаю закріплений коментар під цим відео, переходьте за ним та отримуйте усю потрібну інформацію. Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець. Буває, ви сідаєте в гелікоптер, який вже, скажімо, по документам, по своєму техогляду, на ньому вже не можна летіти. Звичайно. Це звичайна справа з 2014 року. Ми доставали вертольоти, як кажуть, з кукурузи, все, що могло літати, але я дуже вдячний нашим інженерам, нашим технікам, які ремонтують, вони вкладають в цей вертоліт душу, просто роблять все неможливо, щоб воно було безпечне, літало і ми повертались назад. Тому що ми іноді літаємо, як у нас кажуть, на таких ходороболах, але літаємо. Як часто прилітають гелікоптери і там багато пошкоджень, бачу, у вас тут якась вже прим'ятість? Зараз, слава Богу, це не дуже часті випадки, тому що більш така позиційна у нас іде там оборона, якісь активних дій або десь там проліт за лінією розмежування дуже рідко, тому кульові пробоїни це рідко, але це буває. На початку повномасштабного вторгнення, перший місяць, коли ми шукали колони, такий був вільний пошук. Нам давали район, ми в цьому районі шукали ворога і знищили його. Тоді кульову пробоїну привезти – це звичайне діло було. По декілька за день це нормально було. Якщо порівняти з росіянами, наскільки у них в плані гелікоптерів краща техніка, чи точно те ж саме все, що у нас? У росіян є такий же вертоліт Мі-8, один в один. Є Мі-24, є Мі-35 модернізований, є навіть К-52, який вони порівнюють з Апачем американським. Але по факту вони стріляють зі своїх К-52 ще гірше, ніж ми стріляємо з Мі-8. Тому це просто, напевно, роздуті якісь цифри. І воно краще тільки за рахунок того, що в них більше його. Ви навчалися, знаєте багатьох пілотів, почалося повномасштабне вторгнення. Всі пішли до війська, чи багато, напевно, зрозуміли, що я буду займатися чимось іншим? Тому що я говорив з військовими, кажуть, що дуже багато професіоналів, які вирішили, що війна, напевно, це не їхня. Вони мають класну освіту, класні навички, але не хочуть. Я згоден, що є такі, але не більшість. Дуже багато у нас є хлопців, які повернулися в стрій, які розірвали там контракти на десятки тисяч доларів, тому що зарплатня у цивільного льотчика, вона вимірюється, це, може 10 тисяч доларів бути, може 15 тисяч доларів бути в місяць. І вони розірвали ці контракти і повернулись в стрій, і продовжують виконувати завдання. Дуже багато таких є. Але є такі, звичайно, які там за півроку вони тільки звільнилися, бо вони не повернулись, і шукають для себе якісь відмазки, можливо, або щось для себе шукають, як себе виправдати, чому вони не тут. Але вони постійно ставлять там лайки і пишуть коментарі, що ти найкращий, ми з тобою, все добре. Моральна підтримка теж добре. Так, звичайно. Ви знаєте пілотів українських, яких ви вважаєте геніями у цій справі вертольотній? Звичайно знаю, і майже всі, хто зараз виконують польоти, вони такі і є. Тому що на
тих, можна так сказати, одороболах, на тих вантажівках, на яких ми стріляємо, і робити це влучно, і попадати іноді навіть краще, ніж це робить артилерія, бо в нас немає можливості пристрілятись, ми робимо це з першого разу, з першого заходу робимо. І це генії, якщо в них так вдається. Ось зараз у нас якраз тут пара працює, і я скажу, що в них ефективність майже 90%. Тобто вони там з 10 останніх вильотів один раз, я знаю, що не попали, тільки через те, що ми їм старі ракети зарядили. А є от якийсь пілот, який, на вашу думку, найкращий в Україні? Чи такого там рейтингу умовного немає в вашій голові? На мою думку, в авіації взагалі так складно сказати, тому що можна назвати кращим? У нас краще ті, хто може, йому ставлять завдання, він йде і його виконує. У нас є такі випадки, які били себе в грудь, що вони найкращі, що вони літали, він може витримати Крен-15 краще всіх на навчально-тренувальних польотах, він може зайти найкрасивіше на цю посадку, але коли почали ставити бойові завдання, і він не може це зробити, просто не може це зробити, а є інший, який літає на троєчку, але він сідає в вертоліт, запускається, летить, знищує ворога, повертається, то в цій ситуації він кращий. Авіація – це не як спорт, немає такого, хто прибіг перший, тому хто виконує завдання, вони герої, вони кращі. 14-й і 22-й рік. Наскільки завдання ваші помінялися? Взагалі протилежність просто. І те, до чого ми готували себе після 2014 року, це взагалі не те, з чим ми зіткнулися. 2014 рік, всі майже завдання, це армійська авіація, більшість завдань, скажу так, це було евакуація поранених, перевезення десантних груп, перевезення військ, евакуація поранених, померлих, а зараз ні. Зараз більша частина – це вогневе ураження. Вогневе ураження на все, що може стріляти, у нас зараз літає і стріляє. Ви займалися, знаю, висадкою десанту у Херсоні. Так розумію, що це було ось так, не те, щоб спонтанно, максимально небезпечно, знову ж таки, не дуже сприятливі умови і технічні в тому числі. Як це все відбувалося? У нас не було навіть окулярів нічного бачення з собою на вертольотах, і ми повернулись, коли висадили десант ще вдень. І ми сказали, ми вночі не зможемо там. От поки день ми зможемо, а вночі не зможемо, бо немає окулярів нічного бачення. На що нам десантники відповіли, добре, все, поки що нічого не потрібно, все добре, відпочивайте. Ми десь лягли спати, можливо, в 12 годині ночі, поки розташували вертольоти, і близько першої ночі вони нам дзвонять і кажуть, хлопцям потрібна допомога, бо потрібно ще туди військ доставити. І ми кажемо, ми ж казали, у нас немає окулярів нічного бачення, і зробити там багато проводів, багато всього без окулярів нічного бачення, це дуже ризиковано. Вони кажуть, нам потрібно, нашим хлопцям, доставити ще військ, їм потрібна допомога. І от на це що ти відповіш? Ти не зробиш це. І ми почали це думати, як це зробити безпечно, ефективно і безпечно. В першу чергу безпечно, тому що тих хлопців, які ми веземо до допомоги, їх потрібно доставити. Тоді ми висаджували без окулярів нічного бачення в першу ніч десантували вертольотами в місце, де велись бої на вертольотах. На Херсонському напрямку таке враження, що військ було взагалі не дуже багато. Як стосовно авіації, який у вас там був ресурс, наскільки складно було ці колони ворога стримувати, тому що там іде орда, а наших сил, так розумію, небагато. Ми розуміли на початок повномасштабного вторгнення, що в Україні немає такої чисельної армії, щоб з усіх сторін стримувати такого ворога, як Російська Федерація. Ми просто економічно не можемо собі дозволити в невійськовий час тримати таку армію, щоб протидіяти Російській Федерації. І коли почалось вторгнення з усіх сторін, майже з усіх сторін, на деяких ділянках фронту майже не було військ. Майже не було, нам доводилось відходити, і на деяких напрямках довелося стримувати ворогам декілька діб, навіть, як нам здавалося, як ми знали, тільки авіацію, тому що нічого просто не було. І ми літали разом з Су-25 штурмовиками, з бомбардувальниками Су-24, і літали, шукали колони, знищували. У нас такий був тактичний прийом, нам давали координати, де вони знаходяться приблизно. Су-24 наносив по голові колони
удар, колона зупинялась, після цього ми наносили удар, Су-25 наносили, колона знищена, всі довольні, і ми готуємось до наступного завдання і дивимося, як ми чудом залишились живі. Вам так дуже в лапках пощастило, ви були командиром вертольотної ескадрилі в Чорнобаївці саме. А як вам така відповідальність? Тимчасово командуючий, і тут на Чорнобаївку такі були удари просто. Моя штатна посада – заступник командира вертолітної ескадрилії, тобто я повинен бути готовим у будь-який момент виконувати обов'язки командира ескадрилії. Це не було щось нове для мене. Але взагалом ситуація, коли крилаті ракети б'ють по аеродрому, десь висаджується десант, обстрілюється артилерія, і потрібно виводити з-під удару, виводити зброю, особовий склад, і потім вже ставлять одразу завдання, і потрібно їх виконувати, ці завдання. Ну, це було таке на адреналіні складно, скажімо. Ну, у вас не було такого відчуття, що, напевно, все, там, військ нема, є лише авіація, росіяни несуться, всі ресурси залучають? Чесно, коли я задавав собі питання там, за пару днів до повномасштабного вторгнення, що буде, я розігрував в голові найгірший сценарій. Але ми давали присягу на вірність українському народові, і ми знали, що нам потрібно робити, і ми робили те, що ми мали робити. І кожен військовослужбовець, він фахівець на своєму рівні, солдат на своєму рівні, і він знає свої завдання, можливо, там, на 3 години тільки. Командир бригади знає своє завдання на 3 доби. І знати, що буде через місяць, просто як людина, я можу аналізувати і придумати. Але виявилось ще все трохи краще, тому що в нас вертольоти стали стріляти, все, що могло стріляти, воно літало і стріляло. У нас, як каже, там бабка банкою дрони збивала, і ми так згуртувались всі і витримали це. Я не знаю, чи у вас був час там дивитися соціальні мережі, коли там всі сміялися, раділи Чорнобаївка 10-0, 15-0 і так далі. Всі меми пішли. Що насправді було в Чорнобаївці? Наскільки там важко було і чого росіяни там постійно таке відчуття наступали на одні і ті ж граблі? Вони лізли в ту Чорнобаївку, їх розбивали, вони знову лізли. Моя особиста думка, що це такий був дуже удобний логістичний хаб, де вони збирались, підвоз, де є залізна дорога, дороги є, злітно-посадочна смуга, де можна використовувати. І вони використовували ці можливості для того, щоб забезпечувати свої війська, але на той час там артилерія, яка в нас була, вона мала змогу наносити ці точечні удари. І головний ресурс – це люди. Люди, які знаходились в Чорнобаївці, які знаходились в Херсоні, які знаходились на інших окупованих територіях, вони відчували себе українцями, видавали всю інформацію про те, що там відбувалось. І ця інформація, це давала змогу нанести цей удар і вибивати ворога. А поясніть, якщо от росіяни 10 разів, там, 15 ті чорнобаївці їх розбивали, чому вони продовжували туди лізти? Вони реально наскільки тупо це все робили? Чи так здається тільки збоку? В принципі, тактика була в них правильна, чи авантюра? Тільки як громадянин можу сказати, не як військовий, тому що це потрібно аналізувати. Там, я командир вертолітного загону зараз знаходжусь, виконую польоти, і це таке стратегічне питання, чому вони там були. І на мою думку, я вже казав, це просто дуже зручне таке було місце, коли логістичне, дуже зручне місце, яке вони використовували. І це було тільки одне з місць, де вони скупчувались і їх били. Так як завжди потрібно людям герої, потрібна щось, якась історія. І мені здається, що з Чорнобаївки зробили ось цей мем, таку історію. Хоч є дуже багато місць, які там подібні, які щоденно там знищують ворога, вони знову там скоплюються, скупчують свої війська і по ним також наносять вогневе ураження. Я так розумію, що останній вертоліт Чорнобаївки, на ньому вилетіли саме ви. А останній вертоліт з моєї ескадрилії. Ось так скажу. У нас 3 ескадрилії було, і останній з ескадрилії, в якій я був тимчасово виконуючим обов'язки командиром, я очікував, поки його зберуть, тому що він знаходився на роботах, він був там трошки пошкоджений, його потрібно було зібрати. І в мирний час це займає 2-3 дні, щоб зібрати з того стану. Наші хлопці, інженера, зробили це з технічної частини там, за декілька годин. Вони просто зібрали його
І без всяких проб, без всякого обльоту ми просто вони зібрали, ми запустили і полетіли. Забрали особовий склад, який могли забрати з собою, і полетіли. Такий же зручний плацдарм хотіли зробити в Гостомелі. Ось цей проліт російських гелікоптерів на Київщину, висадка. Якщо дивитися знову ж таки, там, як військовий, як просто людина, це план був хороший чи це повна авантюра? Отак летіти на чужу територію, залітати так далеко? З точки зору пілота це авантюра. З точки зору стратегічно, як військовий, я можу сказати, що це була досить вдала в них операція. Єдине, що коли десантує десант, після цього потрібно, щоб війська підійшли на підтримку, тому що десант не може, який висадили, продовжити воювати. Він може захопити територію і деякий час протриматись. Після цього потрібно основним силам підійти. Основні сили вони просто не підійшли. І все. І більш того, що завдяки нашому ППО, який було у нас на той час, не весь десант, який планувався висадитись на Гостомелі, він висадився. А якщо я не помиляюсь, тільки 1/3. Інші не висадились, тому що ми почали збивати їхні вертольоти, і інші вертольоти просто розвернулися і повернулись назад. Якщо ви подумали, що вертушка – це дуже складно, у мене для вас є простіший варіант. Mate Academy – це сучасна академія IT-професій. Тут ви за короткий період часу можете стати програмістом, тестувальником або дизайнером. Найбільше, що в Mate Academy подобається мені, це безкоштовний формат навчання. Вас вчать безкоштовно, поки ви не знайшли собі роботу. Потім ви влаштовуєтеся в IT-сфері і зі своєї зарплатні виплачуєте певний відсоток. До цього вас вчать безкоштовно. Ви отримуєте щоденну практику і досвід роботи з реальними проектами, тому 90% випускників знаходять собі роботу. А ще з початку вторгнення Mate Academy задонатили на ЗСУ більше 8 мільйонів гривень, тому це точно той проект, який я можу сміливо рекомендувати. Для вас залишаю QR-код та посилання в описі до цього відео, проходьте базовий тренувальний курс і обирайте напрямок, який вам більше підходить. Розкажіть ваш робочий день. От 11 ранку, ви кажете, що вже сьогодні встигли попрацювати. Так, зазвичай день відрізняється один від одного. У нас є заплановані цілі, які ми знаємо завчасно. Тобто ми там з вечора можемо підготуватись на наступний день. Як от було у нас вчора прийшли цілі, ми підготувались, вранці відпрацювали, і зараз ми в режимі очікування. У будь-який момент може прийти виклик, і екіпаж є готовий обробити цю інформацію, підготуватись до польоту і виконати виліт в ті часові рамки, в які це можливо зробити. Приходить вам виклик, от, наприклад, зараз. Скільки вам треба часу, аби ви були готові? Так розумію, має бути якась підготовка гелікоптера, в тому числі теж не можеш так сів і полетів, не знаючи куди. Вертоліт, він готовий. Він готовий в будь-яку мить, коли ми прокидаємось. Техніки вже зробили попередню підготовку, передпольотну підготовку, і вертоліт вже готовий навіть до того, як льотчик просто розкрив свої очі. Він вже готовий, вертоліт, і він зараз вже готовий виконувати завдання. А щоб підготуватись до конкретного виліту, в залежності від цілі. Ціль може бути, що ми працювали там годину назад по цій цілі, ми знаємо загальну обстановку. Ціль може бути така, що ми не працювали в цьому районі ще дуже багато, або змінилася якась обстановка. Все залежить від обстановки. Загалом від 15 хвилин там, до години нам потрібно, щоб з'ясувати, взяти всі дані і прийняти рішення на виліт. Вибачте, таке тупе запитання максимально. А куди заправляють гелікоптер? В баки є декілька баків. Ось за мною якраз це основний паливний бак знаходиться. Скільки тут літрів? В одному 1120 знаходиться в лівому і приблизно 1000 знаходиться, 980 в правому знаходиться. Ще можуть додаткові баки встановлюватись. Вони можуть або зверху встановлюватися, або всередині кабіни. Але так як ми зараз виконуємо всі польоти на вогневе ураження майже, то всередині кабіни ми не возимо паливо, тому що це дуже небезпечно. У нас були випадки, коли воно просто, це як на пороховій бочці. Ти знаходишся, якщо влучає там куля, або воно просто вибухає в повітрі. Як складно посадити гелікоптер, якщо в нього влучає, зрозуміло, може бути різного характеру влучання. Ми ніколи не бачили, щоб там, не знаю, вистрибувались, завжди намагаються якось посадити гелікоптер, і бачили багато випадків, коли це вдається. Правильно сказали, в залежності від того, що було пошкоджено,
найважчий випадок – це коли втрата керування. Тобто ти не можеш керувати вертольотом. Один із основних така втрата керування – це є у нас рульовий гвинт, який позаду знаходиться. І от якщо ми не можемо їм керувати, або він просто його відриває, то це надзвичайно складно. Вертоліт стає просто не керований, і ти тільки несучим гвинтом там, починаєш розуміти, як працює аеродинаміка, де там увлікаючий, реактивний момент, і починаєш цим все парирувати і намагатись вертоліт безпечно торкнутися землею. Але якщо ти отримав, там, як в мене був випадок, я втратив один двигун, або там прилетіло по хвостовій балці, але рульовий гвинт залишився на місці, то можна, якщо вертоліт дозволяє, виконати політ. Ми часто чуємо про пілотів. Карая, який каже, в Україні треба F-16. Чи є такий гелікоптер у світі, який би ви теж хотіли, що він був в Україні, був у вас, який вам суттєво полегшить життя, суттєво покращить вашу роботу? Найкращий варіант, що є в світі, це Apache. Це звичайний Apache, AH-64, Black Hawk, Viper, будь-який вертоліт, який призначений для виконання стрільби, ми були б раді. Але, як я казав, найбільш чого хочуть зараз льотчики вертольотів, це щоб нам дали F-16. А чого так? Бо російські літаки, вони там роблять для нас багато шкоди і заважають нам працювати. Коли в наших льотчиків, які літають на літаках, з'явиться F-16, це так розв'яжуть нам руки і ми зможемо працювати. Тому перше завдання – це, напевно, F-16, а далі вже там Apache. От ви знімаєтесь з повітря. На якій відстані вас бачить російський літак? Ми знаємо точно, що на відстані 150 кілометрів до нас бачить винищувач, який може пустити ракету. І ми знаємо, що на відстані 300 кілометрів бачить літак дальньої розвідки. І він передає цю інформацію винищувачу, він підлітає і починає нас шукати вже зі 150 кілометрів, де ми знаходимося в цьому районі. Це приблизно так працює, і кожного дня у нас такі ігри, ми їх називаємо кошки-мишки. Ми намагаємося обдурити, і тфу-тфу-тфу, останні місяці в нас вдало це вдається, і кожного разу ми досягаємо своєї мети, приходимо, завдаємо ворогу ураження і повертаємось живі-здорові назад. Якщо по вам, не дай Бог, летить ракета, на якій відстані ви це розумієте? Якийсь датчик спрацьовує, чи як це працює? Ми це розуміємо, коли вона або прилетить до нас, або коли вона десь поруч може розірватися. Ми ставимо на вертоліт камери для того, щоб аналізувати свій політ. Стрільба з кабрірування – це коли всі бачать, як вертоліт летить на граничному висоті, потім задирає ніс, стріляє. Як багато фахівців пишуть, в нікуди стріляють, але це не так. Це принцип, як артилерія працює. І наші льотчики вже зараз так працюють, що ефективність майже 80%, тобто з 8 вилітів, з 10 вилітів 8 ти вразив ціль кожного разу. Інші рази це може бути часткове ураження цілі. Іноді буває через те, що у нас, коли є старі ракети, що це непередбачено не летять і може не вразити. Але це досить точний вид стрільби з кабрірування, який ми зараз застосовуємо. Ви сказали про F-16, от всі про нього дуже так активно говорять. Чому це наскільки змінить взагалі війну? За скільки F-16 буде бачити російські цілі? Я так розумію, якщо у нас буде цей літак, росіяни не сильно будуть взагалі вилітати. Так і буде. F-16, я сам не пілот літаків, але я розумію, що це одна з найкращих універсальних платформ, яка може нести і ракети класу повітря-повітря, повітря-земля, що дасть нам змогу відстань від винищувачів російських, їхніх авіаційні удари, їхні наліти авіаційні, керовані авіаційні бомби, просто вони не будуть дозволяти собі підлітати. Тому що ми бачимо, як працюють російські льотчики, і ми розуміємо, що вони не знають, за що вони воюють. Їхня ефективність, як вони працюють в більшості випадків просто, щоб поставити галочку, але не так, щоб зробити це ефективно. Бувають, звичайно, випадки, коли хтось намагається, хтось старається, але в більшості випадків, особливо ми бачимо, як стріляють їхні пілоти вертольотів на своїх цих званих алігаторах К-52, звичайно, просто в нікуди. Коли ми розмовляємо з нашою піхотою і кажемо, чи збиваєте ви, як збиваєте вертольоти, дізнаємося, вони іноді кажуть, що ми навіть часто не збиваємо, тому що вони іноді воюють за нас, вони стріляють по своїм.
Ми бачили, як часто в фільмах літак зустрічається з літаком, у них повітряна дуель. Буває таке, що ви в повітрі зустрічаєтесь з ворожим гелікоптером? Теоретично так. Практично ми знаємо тільки, що наші вертольоти знищили російські вертольоти, які під Гостомелем висаджували десант, і там хтось на виниженню сів, стояли на землі після ушкоджень якісь і їх знищували. Або на майданчиках базування. В повітрі, повітряний бій, я не знаю такого випадку. Хоча був один раз, ми працювали на південному напрямку, це було якраз звільнення Херсонщини, і нам сказали, що в повітря з цієї сторони йдуть вертольоти противника, і ми готували, що можливо зараз буде не нанесення ураження по землі, а можливо зараз зустрінемо і ще комусь надаємо посраці, але ми нікого не побачили. Які зараз у вас ключові цілі, головні? Ви так розумію, це піхота, це техніка, по кому ви стріляєте переважно? Ми працюємо за викликом, ми працюємо в інтересах піхоти, в інтересах людей, які сидять в окопах. Тобто вони просять удар, їм потрібно, щоб ми нанесли удар туди, далі зверху приймають рішення, що зможе авіація або артилерія відпрацювати, на що в нас є ресурс, чим ми можемо, і тоді вже нам ставлять завдання, і ми працюємо. Хочу наголосити на те, що всі льотчики розуміють, що війну не виграють льотчики, війну виграє піхота. Той солдат, який сидить в тому окопі, це найдорожче, що в нас є. Тому що поки він там сидить, це наша земля. А у вас є якийсь блокнотик, де ви помічаєте, скільки ви цілей знищили? Думаю, все одно ж ви, напевно, рахуєте це. Цілей ні. Єдине, що в нас є, у кожного льотчика є своя льотна книжка, де він записує кожен свій виліт, скільки це годин було, на що це політ був, на знищення ціль, на ураження, на наземні цілі або ще щось. І льотчик рахує, скільки в нього наліт, скільки кількість бойових вилітів і все. А ви знаєте, скільки у вас вилітів? Ну, знаю, що більше 100, але точно не знаю, не скажу. Ви коли влучаєте в ціль суперника, ворога, у вас же все одно якісь емоції є. Це ж не просто ти натиснув кнопку, відлетів, працюємо далі. Звичайно, це приблизно як, напевно, там дитині подарували найулюбленішу іграшку. Це такий азарт і непередбачення, що ти зробив, ти намагався зробити все ефективно, і тобі це вдалося, ти повертаєшся назад, екіпаж живий, вертоліт живий, і ти ще нанес противнику вогневого ураження, і це звичайно, тебе так задовольняє. Вам приходить виклик, ви сідаєте, думаєте план, вилітаєте. Для вас це така рутинна робота, чи це одно стрес, страх, тому що ти знаєш, будь-який виліт, ти можеш не повернутися, є такий дуже великий ризик. Чи ви вже наскільки звикли, що вам, в принципі, все одно? Все залежить від завдання, але якщо ми кажемо, що про щоденну роботу, після того, як ти повертаєшся після якогось відпочинку часу, перші вильоти, перші 1, 2, 3 – це стресові, це адреналін. Після цього ти звикаєш. Десь на наступний тиждень вже ти входиш в азарт, і тобі це подобається, ти хочеш ще. Потім йде ротація, ти трошки відпочиваєш, і такий круговорот. Ви говорили, що такий класний гелікоптер – це Apache, якщо порівнювати його навіть з цією машиною. Ви сказали, що це ГАЗ, Apache – це як Феррарі? Будемо так казати, що це Газон 66, або там 52, на якому ми стріляємо, а то, напевно, Абрамс. Просто на якому є броня, є всі системи, щоб наносити ураження ворогу. І так як у нас в країні війна, ми намагаємось докупувати наші території, то нам потрібна зброя, і якщо порівняти, то це буде Абрамс. Повітряна тривога. Коли у вас летить ракета, ви цього не бачите, якщо вона, не дай Бог, прилітає або десь там розривається поруч. На тому ж таки Apache або інших гелікоптерах НАТО є там датчики, які тебе сповіщають, які ти можеш попередити? Звичайно. Є система забезпечення безпеки вертольота, яка показує тобі, що не тільки по тобі стріляє ракета, що зараз по тобі намагаються навести ракету, що йде ракета, і навіть підказує тобі, що потрібно зробити. І в більшості випадків навіть сама випускає теплові ловушки або там дипольні піропатрони випускає для ракет з радіолокаційною головкою самонаведення. Тобто вона все робить в автоматі. У нас ми випускаємо теплові ловушки тільки в той момент, коли ми думаємо, що можливо тут зараз можуть стріляти ракету, коли ми перепригуємо високі лінії електропередач або виконуємо маневр для стрільби. І іноді через те, що ми не знаємо, бачать нас чи не бачать, ці теплові ловушки нас навіть демаскують. І тому кожні льотчики приймають по-своєму рішення, хтось пускає їх, хтось не пускає. Але ми знаємо, що в більшості випадків вони нам допомагають уникнути ПЗРК, тому що
пуск ПЗРК або пуск з винищувача ракети по вертольоту. Як би це не було незвично це звучало, але це звичайна справа. І ось сьогодні, зараз там скільки вже 11 година, і хлопці повернулись, був пуск ПЗРК, але вони уразили ціль, всі живі, здорові і все. Я думаю, що ніхто не переймається за це зараз. Просто ми поставили відмітку, що з цього моменту був, з цієї точки був пуск ПЗРК. Але так як ми працюємо з піхотою, і у нас дуже така плідна взаємодія, ми взагалі авіація сухопутних військ, і з тої точки, як пустили ПЗРК, ми тільки дізналися, що пустили ПЗРК, нам підказали, туди вже наші 3 топорами вже там розносять ці позиції ПЗРКшників, і ми знаємо, що вони вже не раді, що вони це зробили. Ми бачили, як росіяни залітали в Гостомель, бачили ці прекрасні вертольоти. Здавалося, як щось нереальне. В сучасній війні наскільки просто збити гелікоптер? Ну, в нас зрозуміло, що дуже просто, у нас багато всього є. В росіян є засоби, якими збити? Звичайно є. Дуже Звичайно є, і я не скажу, що вони гірші, ніж є у нас. У них є там переносні зенітні ракетні комплекси, є зенітні ракетні комплекси. А росіяни всю свою історію вони воюють постійно. І на нашу користь те, що вони розкрадають гроші в себе в армії, але все ж таки вони виділяють дуже багато ресурсів на це. І тому в них є зброя, в них є ракети, в них є зенітно-ракетні комплекси, переносні зенітні ракетні комплекси. І по своїм ТТХ їхні літаки, наприклад, вони краще, ніж те, що в нас є зараз. Їхні вертольоти по своїм ТТХ, як би вони там невміло їх не застосовували, а вони краще по ТТХ. В них навіть на вертольотах є ці бортові комплекси оборони, де вони знають, що по ним зараз буде працювати ПЗРК або ракета, або дещо. В них є це. Ви по авіації побачили, що росіяни готувалися до війни, там, не давали вам деталі і так далі? Що вони задовго це все планували? Після початку повномасштабної агресії, антитерористичної операції в 2014 році ми стикнулися з проблемою нехваткою лопатей і інших агрегатів на наші вертольоти. Тому що ми літаємо на російських вертольотах або на радянських вертольотах, які в Радянському Союзі ще робились. Але зараз більшість деталей робляться в Росії. І дістати їх там через 3, 4, 5 країни було просто неможливо. І наш парк, він ставав просто ще менше, менше, менше. І натренованість екіпажів вона зменшилась потрошки. Що ми могли, ми ремонтували, що не могли, не ремонтували. Тому нам єдиний шлях, що ми повинні зробити, це відмовлятись від цих вертольотів і переходити на щось нове. Вам привозять сюди Apache, кажуть, от користуйтеся, скільки вам треба місяців, аби ви опанували, аби спокійно на ньому літали, як на Мі-8? Моя особиста думка, я думаю, приблизно 2 місяці потрібно просто. Це на перенавчання. Приблизно. Якщо знову ж таки проводити аналогію, це ви їздили там на КАМАЗі або на газоні, і вам тут приїжджає нова іномарка якась. І вам потрібно тільки показати, як працює круїз-контроль, як настроїти магнітолу, пам'ять сидінь і все. Скільки це часу займе, я думаю, це трохи краще, ніж двойний режим щеплення робити. Трохи краще буде. В Україні та й, напевно, у світі такого ніхто не робив. Вертольоти з добровольцями і боєкомплектом летять в оточений Маріуполь. Потрібно подолати 100 кілометрів території, яку вже контролює ворог. І якось зробити так, щоб тебе не збили. Потім на Азовсталі забрати поранених і повернутися назад. Навіть як сценарій фільму, це звучить надто фантастично. Вам приходять різні завдання. І як ви реагуєте, коли з одне з завдань, це тобі потрібно полетіти в оточений Маріуполь, Азовсталь? Ну, для мене це не була несподіванка, а з тої точки зору, що я вже знав, що ми літаємо і ми виконуємо це завдання. Взагалі, армійська авіація, от вертольоти, це армійська авіація сухопутних військ, це той род військ, який виконує постійні завдання в близькості з наземним компонентом. Ми працюємо із десантно-штурмовими військами, із силами спеціальних операцій. Навіть операції «Острова Зміїний», яку керував там Головне управління розвідки, хоч в них навіть зараз є своя авіація, але їхні завдання все ж таки виконувала армійська авіація. І ми знали, що не так багато льотчиків є, які підготовлені для таких завдань. І поки ми це робимо,
буде наступний, хтось наступний. Я знав, що колись до мене дійде черга. Більш того, перша спроба на Маріуполь робили ми, тобто я робив, але це ще не була спланована операція. Ми просто намагалися прорватися в оточений Маріуполь, доставити боєприпаси. І навіть коли командувач ставив завдання, він сказав, що коли ви долетите туди, можете прийняти рішення залишитись там і стати в оборону, тому що якщо ви там долетите туди, ви не зможете, скоріш за все, повернутися назад. Але це було ще ніколи не спланована операція була, це було перші дні березня, десь приблизно. А в середині березня це вже почались такі постійні рейси на Маріуполь, коли літали і повертались назад. Майже щоденно. Як вам запропонували летіти в Маріуполь? Мені не пропонували летіти в Маріуполь, мені поставили бойове завдання, що необхідно виконати політ в такий-то час і виконати те-та. Це було приблизно так, що я виконував інше там десантне завдання, і крайня точка, куди я прилетів, це був аеродром, в якому мені сказали, необхідно піднятися на КП та з'ясувати там подальше завдання. Це було приблизно десь там 12 ночі, 12 десь приблизно ночі. Мені сказали, що поспи десь годинку і далі тебе поставлять завдання. Звичайно, після таких слів вже спати не захотілося. І десь в першій ночі поставили завдання, що в 4-й ранці потрібно вилітати і в-3 завантажуватись, щоб летіти в Маріуполь. Вас не готують кілька днів, кілька годин, поспи і погнали. Операція була спланована без нас, вона була спланована командуванням армійської авіації та головним управлінням розвідки. Тобто нам був наданий маршрут, нам були надані поворотні точки, дії, що нам робити у випадках, якщо зіб'ють, якщо сіли на винуждену. Тобто всі проблемні питання, які ми там задавали, нам вже були відповіді на них. Тобто вже ось готова задачка, вирішена, тримай, переписуй собі і виконуй її. А ви коли цей план побачили, ви зрозуміли, що він супер, досконалий, чи ви зрозуміли, що це якась повна хрінь? Ну, ви знаєте, коли необхідно прилетіти на вертольоті, який 25 метрів в довжину, який чути за 10 кілометрів по звуку, коли летить, в глибину противника більше 100 кілометрів, виконати посадку в місці, де перекриває, показують по карті 3 зенітно-ракетних комплекси, в яких час реакції приблизно там від 5 до 8 секунд, і він в автоматичному режимі може тебе знищити, то це не виглядає як суперзадачка, яка тобі дуже подобається. Ось, але ми знали, що мій рейс був 5-й, тобто 4 рази до мене вже хлопці літали, вони виконували це завдання, і ми знали, що це можливо. Ми знали, що колись це все закінчиться, тому що росіяни знали, що вертольоти прилітають, вони доставляють боєприпаси, вони забирають поранених. І ті майданчики, коли ми виконували посадки, вони всі були пристріляні. І нам так і сказали, що майданчики простріляні, тому що вдень і в денний час їх пристрілюють з мінометів, з артилерії, для того, щоб, якщо буде висадка, і ми їх змінювали, ці майданчики, постійно там тусували, як в шахмати грали. І після нашого зльоту, якраз через 5 хвилин, нам сказали, що вже реактивні системи залпового вогню накрили майданчику, де ми висаджували бійців і забирали поранених. Але, на щастя, всі там живі-здорові. Ну, а чисто з людської точки зору, от вам пропонують лети в Маріуполь, який оточений. Ви ж, напевно, щось хочете якусь свою думку озвучити, щось говорили, чи ви сказали, да, окей, я полетів? Коли мені перший раз ставили завдання, це ще не була спланована операція, і просто сказали так, що необхідно виконати, зробити те-та в такий-то час, прикиньте маршрут, як би ви це зробили. І я б на вашому місці зробив би так. І просто запропонував командуючи, як це все зробити, і тоді я відповів, що потрібно бути дуже, дуже хоробрим і дуже дурним. І я кажу, товариш командуючий, я не стільки хоробрий, не стільки дурний, щоб це просто зробити. Але ми всі військові, нам ставлять завдання, і ти не можеш, тобі не пропонують, тобі ставлять бойове завдання, яке необхідно виконувати. І все. Тим більше це був не перший день війни, і навіть не перший рік війни. Ми всі майже пройшли антитерористичну операцію, виконували завдання на сході нашої України, і ми знали, що відбувається навколо.
І в нас не було іншого вибору, ніж виконувати те, для чого ми давали там присягу. Але відмовитись шанс якийсь є? Саме відмовитись, шанс, звичайно, є. За це є у нас юридична відповідальність, але можна зробити просто по-іншому, можна там полетіти, повернутись, сказати, що в тебе не вийшло, що там була погана погода, або куча факторів. Можна щось зламати на вертольоті, щоб він не запустився просто, і сказати, що він несправний. Можливо, прилетить інший вертоліт з іншим екіпажем і його заставлять летіти. Але це не по-людськи. Ви, так розумію, везли так само бійців туди, на Азовсталь. Так. Ви бачили цих людей. Що це за люди, які там мають ще залишитися в оточеному місці і самі добровільно? Їх же, я так розумію, запитували якраз таки добровільно. Так. Це герої, це дійсно герої, і в них був такий настрій. Ми були такі дуже серйозні, тому що ми там готувались, дивилися цей маршрут, де краще пролетіти вночі, особливо в окулярах нічного бачення, де будуть провода, де лінії електропередач, де стовби, де вони понижче, де є краще зробити. І такі дуже серйозні, а коли заходиш на вертоліт, і хлопці сидять, і в них такі бадьори нас, і так, командир, давай, запускай, летимо, будемо нищити там всіх, давай, і ти розумієш, що для тебе це політ туди-назад, це історія, да, яку я зараз розповідаю. А для них це просто такий початок, перша ступенька. Якщо вони долетять туди живі здорові, все тільки почнеться тільки там. І ти розумієш, що все відносно, ти не в самій гіршій ситуації, і ти повинен робити те, що ти маєш робити. Що хлопці, які там знаходяться, вони знаходяться в оточенні, вони відтягують на себе дуже багато сил. Там є хлопці, в яких немає ліків, в яких немає озброєння, закінчуються набої, і ти маєш нагоду їм допомогти. І командуючий мені саме так і сказав, що скільки людей ти оцінюєш одне своє життя. Уяви, скільки людей ти можеш врятувати. Це варте того чи не варте. І ти, звичайно, відповідаєш сам собі, що це варто. Весь шлях до Маріуполя. Що найважче було для вас? Напевно, умови, в яких ми виконували, була не дуже гарна погода в окулярах нічного бачення, такий був приземистий туман, не було майже луни, луна дуже таке природне освітлення дуже впливає на окулярне нічне бачення, його майже не було. І доводилось так і низько летіти, і дуже обережно, тому що була лінія електропередач. І мій відомий, якого збили на зворотньому шляху, він навіть один раз підказав мені, що я летів провода. І він підказав, що попереду провода, я просто підняв ручку вверх, перестримав їх завдяки йому і все. Ви коли в Маріуполь приземлилися, ви сказали в інтерв'ю, що ви там простояли 7 хвилин. 7, можливо 10, можливо 12, це я так приблизно кажу. Як це все відбувається? Ви сідаєте, і там просто мурашник починається, вивантаження і так далі? Так, ми сідаємо, після висадки вибігають хлопці, які там знаходились в укритті в якому, щоб не викрити місце, де це буде відбуватись. Швидко всі в 4 роки вивантажують вантаж, що в нас є, виїжджаються хлопці, підвозять на автомобілях поранених. В мене запитують, скільки візьмеш поранених. Я знаю, що в мене мало бути важкі поранені і лежачі, але вони з іншого боку під'їхали машинами, але я вже дізнався це тільки коли пролетіли ми на майданчику вигрузки. І питаю, скільки візьмеш? Я кажу, скільки влазить, давайте стільки візьмемо. Тому що я знаю, що вертоліт потужний, вертоліт дозволить це все зробити, але якщо я тут вже є, мені вдалося долетіти, і я маю нагоду врятувати людей, то одне людське життя – це варте всього. Це найцінніше, що в нас є, людське життя. І ми завантажили 20 поранених, вони завантажились один на одного, і ми злетіли і, слава Богу, долетіли. Ви забрали поранених, ми спілкувалися з деякими людьми, яких ви тоді врятували, за що вони вам супер вдячні. З деякими з них підтримуєте зараз зв'язок? Я думаю, що багато хотіли вам написати, подякувати і так далі. Ті, хто пишуть, то, звичайно, відповідають. Деякі скидують навіть там фотографії, які встигли зробити там в вертольоті або після вертольоту, після висадки. І такі спогади, мурахи по шкірі йдуть, коли це все... ти вдячний долі, судьбі, не знаєш кому, що вдалося це зробити. Я неодноразово казав, що кожен робить на своїй місці свою справу. І коли ми всі робимо так, як маємо робити, то весь механізм працює. Якщо мені вдалося зробити
те, для чого я призначений, і що входить в мої обов'язки функціональні, то це не героїзм, це просто удача і збіг обставин, і все докупи. Ви коли поверталися з Маріуполя, у вас влучила ракета. Як це все було? Як ви долетіли? Тому що таке, здається, ж тільки в фільмах, а от ви живий, здоровий. Я спочатку відчув такий потужний вибух з лівої сторони борту. В мене почалась втрата обертів несучого гвинта. Це на вертольоті дуже головне, тому що я втратив один двигун. І після цього я зрозумів не просто, що ми падаємо, тому що немає одного двигуна, а ще по нам продовжують стріляти, тому що це був рано вранці, сонце ще не зійшло, так було темно, і як бджоли такі жовті летіли ці кулі просто скрізь вертоліт. І намагався не впасти, продовжити цей політ, прийняти рішення, чи потрібно сідати, бо якщо попала ракета, можливо, возгорання, у нас дуже багато палива є, і ми просто можемо згоріти в повітрі, і нічого з цього краще не бути. Але сідати, коли по тобі стріляють, також не варіант. Тому ми оцінили ситуацію, яка була, що пожежі немає, що вертоліт може продовжити політ. Ми продовжили маневрувати, вийшли з цієї засідки, маневруючи. Через десь хвилин 5 побачили ще одну російську колону, яка йшла по дорозі. Від них знову почали там просто відлітати, стрибаючи через ці лінії передач. Постійно один двигун не витягували летіти, але, дякуючи Богу, це все вдалося і ми долетіли. Що ви відчуваєте, коли влучає ракета в гелікоптер? З Такий, чимось можна порівняти? Пінок під зад такий і дуже потужний вибух. Ти відчуваєш такий дуже потужний пінок під зад, як її швирнули, і вибух. Я так розумію, що от гелікоптери, які летіли тоді п'ятий раз з вами, не всі долетіли? Не всі так. В мене влучила ракета і вона не здетонувала, тобто вона не вибухнула, вона просто пройшла сквозь двигун, він вимкнувся, перебила, що там вона перебила і все. А в мого відомого вертоліт, який летів позаду мене, влучила ракета. Якщо не помиляюсь, навіть 2 ракети. Хтось писав в соціальних мережах там, з росіян, що вони там, хтось, можливо, був свідком, вони описують, як це все було. І вони кажуть, що 2 ракети влучила в той вертоліт, і він загорівся, впав. І майже всі загинули. Одна людина, яка була супроводжуючи з головного управління розвідки, вона потрапила в полон, якщо не помиляюсь. А так всі загинули. А вертольоти, які летіли позаду нас, це єдиний був рейс, коли ми 4 вертольотами летіли в Маріуполі. Вони просто побачили цю засідку, вони злітали після нас десь приблизно через 5 хвилин. І якраз коли вони злітали, ми потрапили в засідку, вони це побачили, почули по радіообміну, що я постійно запитував свого відомого після обстрілу, як він, де він не відповідав. І вони просто обійшли цю зону, по ним також були пуски, але на великій відстані вони зманеврували і живі-здорові, і цілі повернулись назад. Ви прилетіли, зрозуміли, що другий гелікоптер збили. Як морально себе почувати, як далі там іти спати, наступний день вставати, працювати, знаючи, що це міг бути ти? Це двояке таке відчуття тоді було. По-перше, ми не знали, що з другим вертольотом, ми мали надію, що може хтось вижив, бо у нас є випадки, коли збивала ракета з зенітно-ракетного комплексу вертоліт, він просто не має вертольоту, але хтось з екіпажу вижив. І ми сподівалися, що вони живі, можливо, вони в полоні, шукали якусь інформацію про них. А з іншої сторони, ти радієш, що в тобі довелося врятувати людей, залишитись самому живим, і таке двояке це відчуття. Але відчуття, коли ти йдеш на задачу, ти прокидаєшся рядом, поруч з тобою люди, які спали, тут стояли їхні кроваті, неодноразово це було, ти летиш на завдання і повертаєшся. А ці речі, і ти розумієш, що ці люди ніколи їх не заберуть, це ні з чим не порівняти. Це, напевно, найбільш негативні такі відчуття, які я відчував колись в житті. Просто не віриш в це, що людина годину тому була з тобою, а зараз її просто немає. Ви дзвоните дружині, кажете, я повернувся з Маріуполя, от така була місія. Що вам каже дружина? Я не думаю, що вам скаже, молодець. Я не пам'ятаю, що вона мені сказала, але в мене дружина, сама вона народилась в Донецькій області, і багато родичів звідки, і багато родичів також в Маріуполі було. І таке це її трошки рідне місце. І
коли вже можна було про це казати, і коли я їй сказав, вона так трошки матюкливо на це все реагувала, але молодець точно не було. Розкажіть, з чого складається взагалі гелікоптер, які у вас тут ключові такі елементи? Це антена для радіозв'язку. Це у нас теплові ловушки, ложні теплові цілі 50 мм та 26 мм, які в нас можуть дозволити уникнути попадання або ПЗРК з тепловою головкою самонаведіння. А скільки тут всього є? Ми можемо порахувати 5, 10 і з іншої сторони 10, також 20. Ви вистрілюєте зараз усі? Ні, ми обираємо програму в залежності від ризику. Ми можемо включати такий режим, щоб вони потрохи відстрілювались на протязі якогось часу. Або одразу всі, в залежності від того, що ми хочемо зробити. Цікаво по броні. Ми дивились фільми, як там навалюють з кулемета по гелікоптеру, його не прострілює нічого. Це правда чи це фігня? Ну, ми вже казали, що це газон, да? У газону немає броні. Якщо б у нас була Apache Abrams, порівнюючи, то була броня. Майже нічого немає. У нас А це все прошивається так? Це дюрал алюміній, він просто прошивається на виліт, просто проходить і все. Нічого немає взагалі. Це рампа, через яку ми можемо завантажувати вантаж, десантників, поранених, іноді завантажуємо через ці двері, дуже зручно це робити. Потім йде підвісні баки, чи такі ж, як з іншої сторони. Так, а це вам щось прилітало сюди? Що у вас тут можливо. наскочив? Я всю історію цього вертольота не знаю, можливо, щось і прилітало. А стосовно броні, життєві важливі компоненти, вони зашиті от просто листами броні. Я не впевнений, що вона навіть там 5,45 витримає. Це несущі ферми, на які ми підвішуємо озброєння, яке потрібно нам, але в основному це у нас не керовані ракети, ми використовуємо. Вони просто вішаються сюди на ферми несучі, і ми з них стріляємо. Скільки максимум ракет можна повісити? Можна повісити 4 блока взагалі, це буде 20-20, 80 ракет. Ого! Да, за один раз. Так нормальний такий газончик. Да, як такий міні-град буде. Ці трасорізи знаходяться. Так як вертоліт літає на граничних малих висотах, лінія електропередач – це для нас такий головний біль, який іноді ми в них влітаємо, іноді літаємо не в дуже гарних метеоумовах, погана видимість і можна не замітити. Особливо, якщо ти в ніч в окулярах нічного бачення виконуєш політ, то ти не бачиш провода, ти бачиш тільки стовби. Ти шукаєш стовби і над ними проходиш, щоб уникнути попадання. А буває, що просто перерізаєш, да? Буває, перерізаєш. Буває випадки, що вертоліт влітає в леп, сідає, вилазить льотчик, стягує ці провода, злітаєш і далі полетів. Я знаю такий випадок, коли був. Для вас провода, ви сказали, що дуже така страшна річ, тому що це для вас високо. Так, лінії електропередач ми намагаємося летіти як можна нижче до землі. І під час виходу на бойовий курс, або коли ми підлітаємо к лінії бойового зіткнення, ми намагаємося летіти як низько, як тільки це можливо. І коли потрібно перепригувати лінію електропередач, то це для нас звичайно високо. Зазвичай ми літаємо там на висоті до 5 метрів. Так. Ну і посадки перепригу або перешкоди, звичайно, підіймаємось над ними. Ще одна штука з фільмів, коли стріляють в це скло, воно так само легко, воно що, пластмасове? Вона трівлексна, так. Я хотів спитати, що воно броньоване, я думаю, що питання теж смішне вже. Не броньоване. Але ось це скло, воно обігріваємо, через це воно там двохслойне йде. І в 2014 році під час антитерористичної операції були випадки, коли, якщо я не помиляюсь, 5, але не прямих попадань в це скло, але воно витримало просто через те, що з великої відстані було. І врятувало. Це вже броню докрутили трошки, так? Так. Це додаткова броня. А часто там, з автоматів Калашника намагаються влучити вертоліт, чи це дуже важко? Ну, зараз, так як ми стріляємо і використовуємо вертольоти, якщо хтось з автомата Калашникова, то це якийсь наш ТРОшник, який ніколи не бачив вертоліт. У мене був такий випадок, коли я летів на вертольоті, він виглядав приблизно так само, все в жовто-блакитних кольорах,
Але після того, як я прилетів, мені скинули картинку, як на блокпосту мене помітили. Це був вертоліт з червоною зіркою, і він був темно-сірий з червоною зіркою. Коли працює авіація і тобі страшно, то ти можеш собі навигадувати багато чого. Тому Friendly Fire це також буває у нас. Ну, на початку, я так розумію, що дуже багато Friendly Fire було. Так. І росіян збивали, і своїх, на жаль, збивали. Так. У нас нема системи, коли ми видаємо зброю всім, бере фізрук, бере трудовик, бере професійний військовий, і навчити всіх це займає час це робити, як використовувати цю зброю. Але, на жаль, ми не мали іншого вибору, ніж просто давати зброю всім і відбивати це. Ви коли стріляєте по противнику, найближча відстань, з якої це ви можете робити, і рекомендована відстань, безпечна для вас, це яка? В залежності від часу. На перший місяць повноштабного вторгнення це іноді було 500 метрів від противника, ми просто в лоб розстрілювали. Зараз це може бути 8 кілометрів. При тому, що рекомендуємо відстань для стрільби нарами, це буде до 1000 метрів, до 1500 метрів. Але ми стріляли з 500 метрів і в свої осколки потрапляли. Але і було інші випадки. То була така війна, що необхідно було шукати ці колони, їх потрібно було знищувати. А так як ми літаємо дуже низько, ми перепригували посадки, бачили перед собою колону танків, яка просто під тобою танк, і ось танки просто в ряд ось так йдуть. І ти кого бачиш перед собою, так і стріляєш, поки в тебе є ракети. Угу. От ви летите, колона танків, якась енна кількість, 500 метрів, вони на вас дивляться, і що вони роблять? В перші дні нічого. Просто сиділи, і такий перший випадок, коли я зустрівся, це 25 лютого було, ми зустріли під Снігирьовкою першу колону, вони сиділи просто на броні і просто дивились отак, і не розуміли, що вертольоти роблять, і, можливо, це їхні вертольоти, вони подумали. І ми просто так в притулок їх знищували і все. Вони ніякого опору. Але десь приблизно через тиждень вони вже зрозуміли, що не все так добре, як їм здавалось, і вже почали чинити опір. І нам довелось трошки змінювати тактику, і десь через 1,5 місяця, через місяць війни ми вже почали стріляти з кабрування, не входити в зону поразки, тому що ми почали також втрачати свої вертольоти. Але ми не маємо такого багато в нас ресурсу, щоб ми їх не рахували. Підготувати там льотчика, екіпаж, щоб він був боєздатний, це займає не те, що грошей, це займає час, період часу. Не можна взяти і багато грошей витратити і за місяць або за півроку підготувати командира екіпажу, який буде приймати рішення, літати і виконувати завдання. Просто неможливо. Як взагалі сім'ї в такому стресі постійно жити? Ви от сьогодні тільки зранку, ви кажете, вже була робота, і так же ж нон-стопом кожен день. І вони ж не знають, там, ви сьогодні на острові Зміїний, чи ви десь спокійно там в Полтаві, чи в іншій області. Напевно, це їх треба запитувати, але людина, вона звикає до всього. Як би не було прикро, але людина звикає до всього. Я ж кажу, що коли в 2014 році ми тільки думали про переносні зенітно-ракетні комплекси, і це для нас був такий страх. А зараз в нас є такі місця, коли виконують завдання, і ти знаєш, що звідси по тобі буде стріляти, ну там 99%, що полетить ракета, а може і 2 полетить. І ти летиш туди, а іноді навіть буває, що, наприклад, ось сьогодні було вранці таке, що це був не цей випадок, коли там стріляли з ракети, що вони там приходить радіоперехоплення про те, що вони знають, що буде працювати авіація, вони там готуються, і ще там в радіообміні там, так, все, готовь свою ПЗРК, сьогодні ти должен збити, І ти відповідаєш на це повідомлення, що добре, я прийняв, але їм вони зіб'ють. Бо ти вибрав такий спосіб, що там точно вони нічого не зроблять. І отак хлопці працюють. Вони кожного дня стикаються з цим ризиком, вони його приймають, і вони, на жаль, його звикають до нього, що іноді призводить до якийсь страх, ми іноді втрат, ми іноді переходимо через межу, яку не можна допускати. Тому в нас така система там ротаційна, коли ти вже переходиш до цієї межі, потрібно тебе зупинити, стоп, іди трошки відпочинь, хтось інший попрацює, а ти зараз трошки видихни і потім підеш працювати. На всіх вистачить. У нас є хлопці, які
були ще на початку війни під Києвом були збиті, вони там дуже в важкому стані знаходились, потім були в полоні, потім їх обміняли, вони досі ще не можуть вилікуватись, але з ними, коли розмовляєш, вони так, коли там вже можна, коли їде на ВЛК, там все. Я кажу, да ти давай, от хай там метал тобі з ноги знімуть, давай того. Він на мене не вистачить, я хочу, щоб ця перемога була зі мною. І от є такі хлопці, і потрібно знати межу, бо у нас є такий вислів, що на війну не просяться, але коли тобі ставлять завдання, то ти не відмовляєшся. Те, що ми вас запитували до інтерв'ю, такі трошки дурні запитання, вчора сперечалися там з хлопцями, чому немає там катапультування, зрозуміло, тому що в тебе є гвинт. Якщо тебе влучають, як рятуватися? Ти намагаєшся садити гелікоптер, чи в тебе є парашут, чи в тебе є ще якісь способи? Загалом, стосовно катапультування і лопатей, це таке спірне питання, тому що у москалів в них якраз є К-52, на якому лопасті вони відстрілюються, і вилітає катапульта крісла, і можна катапультуватись. Але це не найкращий варіант, мені здається, тому що вертоліт в будь-якому разі він застосовується на війні на надзвичайно малих висотах. І ми намагаємось сісти в будь-якому разі ми намагаємось сісти. Парашути в нас є на деяких вертольотах, на деяких немає, але ми їх не одягаємо, тому що ми літаємо на надзвичайно малих висотах, і він просто, ти вистрибнеш, і він просто за тобою буде валятися. І немає в цьому ніякого смислу, сенсу це робити. В будь-якому випадку ми намагаємося сісти. Врятуватись – це тільки твоя підготовка, твоя моральна, професійна підготовка. І стільки разів ти в голові переживав ситуацію, яка може виникнути. Тому що коли виникає ця стресова ситуація, ти просто як дістаєш з кишені правильну відповідь, яку ти завчасно вже підготував, і робиш так, як ти підготувався. У нас там всі майже аварійні випадки, ми їх вчимо, зазубрюємо і так і робимо. Вам пропонують летіти на острів Зміїний. По-моєму, не менша авантюра, ніж Маріуполь. Так. Як це відбувається і чи не подумали в той момент, чому знову я? Саме так і подумав. Це було приблизно десь через тиждень після Маріуполя, як я повернувся. Ого. Да, мені підійшли і сказали, тут ми збираємо команда УХ, ось таке завдання. І командир сказав, я хочу, щоб там був ти. Якщо ти хочеш когось взяти в команду, давай беремо в команду. Задаєш собі таке питання, але ти ж не можеш відмовитись або ще щось. Не те, що через якісь юридичні питання, через просто питання людяності, і ти розумієш, що хтось повинен робити цю роботу. І сказати, ні, це не я, хай він буде робити. У нас так не прийнято. Ми розуміємо, яка ситуація в країні, і ми всі повинні долучатись, єднатись і робити щось. Чому операція на Зміїному теж була дуже складною? По-перше, острів, який знаходиться в оточенні тільки морської поверхні. Коли ми літаємо, ми намагаємось сховатись за деревами, за якісь горбами, штучними перешкодами, природніми перешкодами, а там просто море і волни, за якими ти не можеш сховатися. Ми знали, що на острові підвозять зенітні ракетні комплекси. Ми знали, що відстань, з якої ми можемо нанести вогневе ураження по острову, вона значно менша, ніж коли вони зможуть по нам вдарити. І ми знали, що вони дізнаються про те, що ми летимо, ще до того, як ми долетимо до того. Більше того, авіація російська над островом, вона постійно знаходилась в чергуванні. І в нас не було ніяких просто шансів, так як в нас немає ще там далекобійних ракет на класу повітря-повітря на наших літаках, у нас немає F-16, у нас немає F-22, F-35, і наша винищувальна авіація просто не в змозі зробити перевагу в повітрі. Ми не зможемо це зробити. Ми знали, що під час цієї операції в будь-якому разі буде їхній винищувачі, які можуть нас знищити. Ви побачили план цієї операції, знаємо, що цікаві плани придумати. Скільки відсотків успіху ви давали цьому плану, якщо реально подивитися? Ви зараз сказали, дуже багато факторів було проти вас. Насправді я думав, що кожного разу ми будемо
пробувати це робити. Після цього, коли буде з'являтися авіація або вона наблизиться до якогось значення, ми будемо припиняти і повертатися назад, тому що неможливо просто взяти і прибрати авіацію або по всім аеродромам в Криму нанести одночасно вогневе ураження і знищити все. Це просто не буде неможливо так зробити, і ніхто так не зробить. Але трошки все пішло трошки по-інакше, і ми зробили все, навіть коли там були російські літаки в повітрі над нами. Більш того, я скажу, що під час 2 спроб були приходи по воді, тобто щось прилітало, і ми досі не знаємо, чи то була ракета з літака, чи то було просто щось пускалося з острова по нам, якась ракета, або щось приходило поруч з вертольотом, просто не попадало по вертольоту. А яка там у вас була задача і як все так склалося, що вийшло? Оце все ви оминули, ці всі купу перешкод, які були. Задача полягала в тому, що, по-перше, потрібно було нанести послідовно авіаційні удари по острову, тобто ми наносили удари з некерованих ракет по острову. Після цього, там, можна так сказати, противник ховається, боїться, ми висаджуємо наших бійців, вони всі виходять, всіх знищують. Ми в цей час літаємо над островом, добиваємо всіх, кого не добили, сідаємо, забираємо всіх, кого ми не добили, взяли в полон, забираємо наших хлопців з ГУР і повертаємось назад. Ось такий приблизно був план. А як все вийшло насправді? Трошки інакше, тому що хлопців виявилось там на острові трошки більше, ніж ми думали. Трошки інше озброєння, але все ж таки ми надавали їм по зубам. І як ми зараз знаємо, над островом змінним український прапор. Тобто, чому в нас вийшло? Мені колись сказали таку фразу, що щастить найсильнішому. От, напевно, в той ситуації ми були найсильнішими. Ви ж тоді літали, я так розумію, було ще доволі холодно. Да. Море точно не купальний сезон. І якщо, не дай Бог, збивають гелікоптер, ти опиняєшся в воді, ви рахували, там, скільки часу в тебе є, аби тебе забрали хоча б. Більше того, я скажу, що ми зробили вже першу спробу, ось просто в формі, в якій ми літаємо, зробили, і після цього ми задали питання, у нас були рятувальники, ми такі, а скільки по часу, якщо зіб'ють, ми можемо в воді пробути? Вони кажуть, якщо ти фізично добре розвитий, то можливо 10 хвилин там зможеш протриматись. І ми, скільки? 10. А у нас є якісь костюми, щоб щось врятувати? Добре, зараз замовимо, привезуть. І вже друга спроба, ми одягли ці костюми, і вже в цих костюмах виконали завдання. Було дуже незручно, але дискомфорт або безпека, ми обрали безпеку. А оці історії, які були на початку вторгнення, ж пам'ятаєте, як бомбили Маріуполь і розповідали ці пілоти та інші міста, що вони не знали, що вони там бомблять, не знали, куди вони скидають бомби. Зрозуміло, що у вас специфіка трошки інша, але все одно там теоретична частина якась плюс-мінус, я думаю, що схожа. Вони реально могли не знати, чи це просто дурня? Ти летиш і не знаєш, куди ти скидаєш? Це повна дурня. Це повна дурня, тому що тобі або дадуть координати, куди ти повинен нанести це вогневе ураження, або тобі на карті показують відмітку і скажуть, от сюди потрібно стріляти. Або в будь-якому випадку ти подивишся, з якої сторони підходити, ти подивишся, яка лінія розмежування йде, де засоби ППО стоять, як краще підійти. І ти будеш розуміти, під яким ракурсом краще, тому що ціль може розташовуватись вздовж, поперек, під кутом, і ти будеш обирати так, щоб нанести цим вогневим ураження найкраще це зробити. Ти будеш дивитись, куди ти стріляєш, ти не будеш, якщо тобі скажуть, такого не може бути, це дурня. В силках заносиш і вставляєш одного сюди, другого нижче, і ось так поранені. 1, 2, 3. І от так же ось тут можна розташовувати. В поїзді? Да. Ого. Це ще в лежачих. А скільки влазить людей? Якщо в санітарному варіанті, то 13 лежачих може бути. А якщо там в змішаному, комбінованому, то може 7 лежачих і 8 сидячих. Комбінованому можна. А з Маріуполя ви скільки забрали? 20. Ого. Але в нас не було насилок, тобто хлопці отак от просто сиділи. Лежали? Да. Жесть. Так було. Тому що туди ми везли
боєприпаси, і було оце сідухи, які сидять. Ну, вони отак вони сидять. Сиділи війська, а тут отак просто все було завалено зброєю, отак під потолок. І це ж, а це все воно прострелюється, правда? Тобто ніякого захисту, нічого немає. Ну як воно, думаєте? Угу. Звичайно, прострелюється. Все прострелюється наскрізь. Так, стрімнувато. Ну, а ви ж так само, я розумію, що забирали поранених і забирали загиблих, да? Ну, взагалі, там, з 14-го року. В 2014 році так. Тут поки що немає необхідності загиблих, їх там наземним, тому що вони, немає куди їм поспішати загиблим. А поранених так, звичайно, забирали. Ну, а коли там 14-го забираєте загиблих, це ж по емоціях, напевно, таке зовсім інше, да? Ну так, ти розумієш, що ти будеш забирати загиблих, ти розумієш, цей запах, сморід, який в кабінах. Зазвичай ось під сидіння ми клали полинь, щоб просто запах полині був. Бо він в'їдається цей запах, і ти на протязі тижня потім ходиш, і тобі цей запах. Особливо, якщо там хлопці пролежали десь там, тиждень або там кілька днів. Не було коли умови їх забрати, то так, це таке. І такий випадок, до речі, був в 2014 році. Сидів поранений, він сидів поблизу кабіни екіпажу, і заходить бортовий технік, закриває, він каже, кличе, дай тряпку, будь ласка, тряпочку, дайте там відерки. Він, навіщо, там нема часу, зараз злітаємо, поранених забираємо. Він, дайте тряпку, будь ласка, якусь тряпку, то дає тряпку, навіщо тобі? А в нього в бедрі просто кровотеча йде. І він боїться, що він нам запачкає своєю кров'ю просто вертоліт, і він витирає цю кров свою з вертольоту. І, таке. У вас так розумію, що буває, коли там поранені, що все в крові, напевно, так? Звичайно, так. Потім медики, все це хлоргексидином, вони опрацьовуються, все обирають, змивається все. Да. Напевно, що вертушка бачила багато. Багато, так. Насправді багато. Пілоти – це еліта війська. Ви колись думали, скільки коштів і часу потрібно витратити державі, аби підготувати одного першокласного пілота? На початку вторгнення дуже мало льотчиків показували своє обличчя. Зараз вже ми знаємо багатьох, Карая, вас знаємо. Чому ховали обличчя? Так розумію, що ДРГ теж полювало на льотчиків, тому що це дуже цінний ресурс. Ми знаємо, що фахівець, який коштує багато грошей для своєї держави, це дуже цінний ресурс. Підготувати льотчика, який може виконувати бойові завдання, це потрібно по часу, там приблизно 5 років займає, тобто з випуску з університету до того, що він буде командиром екіпажу виконувати завдання. І плюс по грошам. Якщо б їх почали би знищувати, знаходити, то ми б втратили ці ресурси, і скільки б у нас не було бажаючих, неможливо просто взяти, я вже сказав, за місяць підготувати командира екіпажу, посадити в вертоліт, і він буде виконувати завдання. Це не хочу ніяк там принизити танкістів або водіїв автомобілів, але це різні справи. Просто перелетіти на вертольоті з одної точки в іншу, це дуже складно навчитись, це зробити безпечно, щоб не розбити себе, вертоліт, екіпаж і людей, яких ти перевозиш. А навчити ще стріляти, влучати, і це робити в складних метеоумовах, в окулярах нічного бачення, це за короткий проміжок часу просто неможливо. Потрібен опит, досвід, а досвід у нас ми вимірюємо в льотних годинах. Щоб командир екіпажа став самостійний, то потрібно приблизно 500 годин, щоб він налітав. Приблизно 500 годин. Вертоліт на час витрачає 800 літрів палива. На годину одну? На одну годину 800 літрів. Можна порахувати. Авіаційний керосин він коштує трохи дорожче, ніж 95-й бензин. Можна просто порахувати, скільки тільки заправляти, якщо вертоліт, якщо ми не будемо рахувати ресурс вертольоту, скільки коштує вертоліт, скільки це просто державі обходиться, просто підготувати, дати йому досвід. Не навчити, а просто дати досвід. 500 годин. Ви говорили про те, що навіть якщо завести гелікоптер, щоб лопасті закрутилися, це теж їсть немало палива. От скільки літрів? Ми рахуємо для того, щоб запустити вертоліт, 70 літрів. А перший запуск на добу ми рахуємо 110 літрів. Коли робимо розрахунки. Ми дуже прискіпливо ставимося до палива, тому що
Якщо закінчується паливо, у нас немає заправки, немає змоги заїхати на око і заправитись, тому потрібно розрахувати, щоб тобі вистачило палива прилетіти, виконати завдання, повернутися назад. І при цьому ми намагаємося не возити з собою зайве паливо, тому що, як я вже казав, воно легкозаймисте і воно вибухає. Щоб порахувати загальну ціну, скільки буде коштувати пілот, потрібно порахувати, ми вже казали, що для підготовленого командира екіпажу це мінімум 500 годин. Необхідно, щоб в нього було нальоту 1 година тільки по паливу, це 800 літрів, можна рахувати на кількість можна помножити і дізнатися, скільки буде підготовка. Це ми не кажемо про підготовленого льотчика першого класу, щоб це був льотчик першого класу в будь-яких умовах. Міг підготовлений, це можна буде помножити як мінімум на 2. Екіпіровка, головне це безпека, виходячи з досвіду з початку повномасштабного вторгнення, це в нас вогнестійкість. Попереду всіх в цьому плані це американці, тому за основу, в чому ми літаємо, це американський льотний камбез для пілотів армійської авіації, А2Q він називається. Головна його перевага – це матеріал, з якого він зроблений, це Nomex або параарамід, що він не як у пожежників, тобто він не горить, але він тліє і вогнеупорний, отак можна його назвати. Це комбінезон, він коштує, середня вартість його там на сайті, якщо подивитись на американському сайті, приблизно $600 коштує. Бушний на eBay можна знайти там вдвічі дешевше. Далі це так сумка для виконання нічних польотів, це окуляри нічного бачення. Їхня вартість теж ринково коливається від 11 до 5 тисяч доларів, в залежності від модифікації, де ви їх будете купляти. Далі у нас також вогнетривка балаклава. Не знаю навіть скільки коштує, напевно $50 буде коштувати. Перчатки також зі шкіри і Nomex зроблені. Також вогнетривки. Приблизно десь там до $100 будуть коштувати, можливо там 70. І однією з головних умов для безпеки це льотний шолом. Ми використовуємо HGU-56P, який підходить до окулярів. І один з найкращих вертольотних шоломів є його вартість приблизно біля 5-3 тисяч доларів, в залежності також від того, де його будете купляти, або бушний на eBay, або новим на сайті Gentex. Але це як товар подвійного призначення, просто так його купити не можна. Оце і спорядження пілота. Плюс до цього ми додаємо вогнетривку білизну, яку ми одягаємо, навіть це ніжня білизна. Носки не заморочуємося, просто там взуття з якоїсь там шкіри, щоб воно було зроблене, або нобука. Далі в нас йде по захисту це плитоноска, звичайна плитоноска, ціни можна на сайті. Ніяка вона не льотна, відрізнятися від піхотних нічим не буде. Головний клас захисту броні, який буде. А зброю ж з собою возите, правильно? Зброя, звичайно, особиста зброя – це пістолет і короткий автомат. Зараз у нас є КСУ, ще старі, радянські, дуже неудобні, вони дуже, можна так сказати, ненадійні, як ми там на стрільбах стріляємо. Дуже багато вони не полюбляють стріляти. Але маємо те, що маємо. Ось так. І більше того скажу, що більшість зі всього, що от я вам зараз назвав, навіть шоломи, це завдяки волонтерським організаціям, форма також, тому що, наприклад, на всю бригаду до початку війни ось таких шоломів у нас було 3. Тобто один екіпаж був забезпечений шоломами. Зараз скажу, що потреба закрита майже на 100%. У кожного є свій особистий шолом. Ось так. Ми часто бачимо у фільмах, коли якийсь супергерой з самотужки садить літак і рятує усіх пасажирів. Чи бачили ви щось подібне про вертольоти?
До речі, напишіть у коментарях, самому цікаво. Я, наприклад, ні, бо з вертушками завжди якісь проблеми. Та навіть у відеоіграх. Якщо ви колись грали в GTA, то, мабуть, точно шукали в гуглі, як бляха керувати цим гелікоптером. А якщо реально, чи можливо вкрасти гелікоптер? Так? У 1988 році це зробили Штати. Центральна Африка. Конфлікт, у якому вже традиційно брали участь Сполучені Штати Америки та Радянський Союз. Американці дивилися на радянський Мі-24 і думали, що ти, бляха, таке. ЦРУ вирішили викрасти гелікоптер і вивчити технології. Пілотів, які погодилися б керувати невідомим вертольотом, не знайшлося. Окей, подумали в Штатах. Сіли на ось такий красивий вантажний вертоліт, долетіли до Мі-24 і провели одну з найгучніших військових крадіжок століття. Через 36 годин гордість радянського авіабудування вже приземлилася у Штатах. Покажете кабінку? Звичайно, заходьте. Куди вам подобається? Наліво, направо. Та давайте наліво. Там трохи більше платять, тому правильно. А, це ліворуч це головний, так? Да. Там. У вас тут просто мільйон кнопок. Розкажіть, що, для чого? І на що їх так багато? Все щось для чого. Дуже багато систем на вертольоті, які ще й дублюються. Так як в авіації не можна, щоб щось відмовило і не працювало, то все дублюється. І ці системи, які дозволяють безпечно закінчувати політ, кожного можливо вмикати, вимикати. Плюс до цього є радіостанції, плюс до цього є озброєння, і ми маємо змогу щось з цього вмикати, щось вимикати. А скільки треба кнопок задіяти, щоб піднятися на гелікоптері? От ви сказали, сідаємо, 70 літрів палива витрачаємо, ще не піднялися. Скільки треба всього натиснути? Трошки більше, ніж 100 послідовних дій необхідно виконати для того, щоб запустити вертоліт, і він міг злетіти. Тут немає кнопки старт-стоп, щоб ми натиснули, і воно все відпрацювало, і можна було летіти. От у вас екстрена ситуація, треба завести гелікоптер, взлетіти. Скільки це часу? От, максимально швидко, якщо робити все? Ну, я думаю, екстрена це 3 хвилини, 3-4 хвилини буде. Зазвичай це десь 7 хвилин, 5-7 хвилин. 3 хвилини ви 100 кнопочок більше. Да. Ну, у нас тут будемо грати як на фортепіано в 3 руки, тому що тут командир, тут правий льотчик, а тут бортовий технік. Але на запуску головний дирижер – це якраз бортовий технік, який все вмикає, а командир екіпажу його контролює. У вас це по факту кермо, правильно? Так, це ручка керування. Якщо порівнювати з автомобілем, і у вас є ще педалі. Є це педалі. теж не автомат, судячи з віку машин. Ні, це не автомат, і у нас немає газ-тормоз. Педалі ми використовуємо для шляхового керування, щоб керувати рульовим гвинтом. За 3 хвилини дуже складно це пояснити. І головна потужність – це у нас є ручка загального кроку і ручка циклічного кроку. Тобто для того, щоб вертоліт злетів, нам необхідно збільшити потужність двигунів. Ми просто беремо, натискаємо кнопку і підіймаємо. Можна по кнопках, бо це дуже все складно. Автопілот. Автопілот, так. Що він робить? Це дуже умовний автопілот, тому що це не той автопілот, як ми привикли, що увімкнули кнопку, взяли там каву і п'ємо і летимо. Воно так не працює. Це автопілот АП-34Б 34-го року. Він призначений просто для того, щоб вертоліт зробити більш-менш стійкий. А що так, до речі, от я дивлюсь по технологіям, той самий Мі-8, по факту радянський гелікоптер, зараз використовуються, якісь там модифікації є, але там не супер щось якось так міняється, як автомобілі. Подивіться, автомобілі 60-го року і зараз зовсім різні. Ну, якщо ми подивимось автопром російський, це саме є російський автопром, Справедливо. то воно не міняється 60-го року майже нічого. І тут так само, майже нічого не міняється. У вас навіть є, Засоби бачу, навігації. омивач скла. Омивач скла є, так, звичайно. Але от на таких модифікаціях сучасних, там, як я сказав, там 2004 року випуску, 2005 він є, але на попередніх немає. Скажіть, будь ласка, думаю, буде всім цікаво, якою кнопкою запускаються ракети? Ракети, ось ці, РС написано, реактивні снаряди. Обираємо ковпачок, він спеціально, щоб ненарочно не нажати. Нажимаємо цю кнопку і ракети виходять. Її можна переплутати з вимкненням автопілоту.
поруч кнопка йде. Зрозуміло, що це такі люди, які, напевно, займаються цією справою, що ви. Це такі фанатики, які люблять це, які від цього кайфують. Що вам приносить найбільший кайф? Яка дія в процесі польоту, не знаю, там, стрільби і такого іншого? Я скажу, є такі думки в мене постійно. Коли ти багато літаєш, то тобі хочеться повернутися вже назад, там, додому, до сім'ї, до дружини, потім ти знаходишся день-два, ти не літаєш, і тебе тягне знову назад. І ось в мене там в минулу ротацію був такий випадок. Я заходив там командиром зведеного вертолітного загону, і в обов'язки не входить виконувати бойові польоти, завдання, але все одно ти, щоб тримати себе в тонусі, для того, щоб ти ставиш завдання людям, щоб вони бачили, що ти їх не просто так ставиш, ти їх можеш виконувати, ти періодично сам береш і особистим прикладом виконуєш ці завдання. І ось так ти день-два не політав, потім так, все, давай, наступне завдання, я лечу. Приходить завдання, летиш, і тут по тобі пускає ракету винищувач, ти сідаєш, робиш там протиракетний маневр, сидиш і думаєш, от чого ти не сиділась, просто не сиділась. А потім проходить день-два і ні, все ж таки потрібно сісти. Взагалі керувати машиною, яка важить там 13 тонн, піднімати 13 тонн в повітря однією рукою, це приносить задоволення. У вас є син маленький? Так. Він вас що запитує? Він не запитує, коли я запитую в нього, чи хоче він стати льотчиком або пілотом, він в 7 років відповідає, що мені здається, що є більш кращі варіанти, як заробляти гроші, не ризикуючи життям. А ви б хотіли, щоб він став? Ваша така династія? Звичайно, хотів би, але хотів би, щоб на його долю випало цивільне життя, тобто не потрібно було якісь там військові дії, боротися з ворогом. Я думаю, ми поставимо крапку в цьому питанні і, звичайно, хочу, щоб він виконував польоти в мирному небі і без всяких таких нюансів, як у нас є. Ви думали про те, що закінчиться війна, наступний день, що будете робити? Проводити час з сім'єю і строїти плани на майбутнє. Строїти плани, тому що зараз дуже важко строїти плани і не можеш нічого спланувати ні з сім'єю, коли дружина задає питання, там, так, що будемо робити там, і ти не можеш відповісти на це питання, і ти кажеш, давай не будемо про це думати, давай не будемо, бо я не можу відповісти, бо я не знаю, як буде там, через місяць, або через тиждень, або через 2 тижні. Або коли дружина питає, коли ти повернешся, а ти ж не знаєш, бо всяке може трапитись. І коли ти розраховуєш на одне, а потім виходить по-іншому, то це дуже складно. Ви думали, чим займатися в майбутньому? Це буде знову ж якісь миротворчі місії в умовному Конго, чи ви вирішите, що для вас вже вистачить воїн і так далі? Воїн, напевно, вистачить в житті. Я думав, що ще після 2014 року, я думав, що це війна, оце, напевно, що на мою голову дісталось, але доля вирішила по-інакшому. Але все ж таки моє майбутнє буде пов'язане з авіацією. А яка у вас особиста мотивація кожного дня прокидатися, здіймати в повітря машину, яка важить 13 тонн, кожен день ризикуючи своїм життям? Як ми вже згадали, моєму сину 7 років, і я хочу поставити крапку, щоб ми всі поставили крапку в цій історії. І коли він досягне там віку і буде обирати, чим займатися, щоб це було якісь цивільні професії і не пов'язані з ризиком і з війною, щоб ми це закінчили. Оце головна мотивація. У вас є нагорода Герой України? Так. Як вам її вручали? Наскільки це для вас було почесно, така важлива? Ця нагорода є вищою з нагород, які у нас є в державі, тому це було дуже важливо для мене. Вручали її в Маріїнському палаці, якісь такі в святкових заходах це було, але я розумів і всі розуміли, що ти вирвався туди отримати, і потім ти повернешся, і є ще багато роботи, над чим потрібно працювати. Тому це було така проміжок часу, де ти все ж таки думав ще про роботу, що тобі потрібно зробити, і не можна було там просто розслабитись і, як би це сказати, обдумати
як тобі пощастило, який ти там класний або ще щось таке. Часто, коли отримуєш нагороду, ти так наче комусь її присвячуєш, ти радієш не тільки за себе, там батьки твої побачили, що ти цією нагородою, там син. Герой України – це більше для кого? Це для вас чи для когось в вашій родині? Взагалі, мені дуже приємно, там, що там, моя родина пишається, а взагалі та робота, яку ми робимо, і коли хтось з нас отримує таку найвисокішу нагороду, це нагорода йде для армійської авіації, для нашого роду військ, що нас бачать, нас цінують і розуміють, що ту роботу, яку ми робимо, щоденно, рутинно, і ці ризики для життя, вони оцінюються. Що ті хлопці, поруч з якими я виконую завдання, це наша загальна нагорода. Тому що, як я вже сказав, так, в екіпажі летить 3 людини. Є командир екіпажу, є правий льотчик, є бортовий технік. І всі ці завдання, в Маріуполь тільки ми не брали бортового техніка, то було моє рішення, щоб уникнути ризик, я відмовився брати з собою бортового техніка. Так, взагалі, всі завдання, там більше 100 вилітів, я виконував в 3. Тобто це не лише моя робота, це робота в 3. Дуже багато людей, які зараз описують свій стан. Хтось говорить, що я дуже втомився від війни. Це часто говорять цивільні, які не беруть участь у війні. Хтось каже, що в принципі на такому позитиві, все добре, порвемо. Хтось навпаки має панічні настрої. Ви от на сьогоднішній день. Які настрої ваші, що ви думаєте про майбутнє, про завтрашній день, про взагалі цю війну? Нічого хорошого про війну я не думаю, але настрій бойовий. Я знаю, що перемога неодмінно буде за нами, але я не знаю, яку ціну ми ще заплатимо за цю перемогу. Найголовніше, що у нас є, це людський ресурс, який в нас обмежений. Я знаю, що ми переможемо, але скільки крові, скільки поту і скільки ще сльоз, це потрібно буде віддати заради цього.